і опускаємо масло. Вуаля! Попкорн розкрився, готовий. Можемо його пересипати на серветку. Пустий. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами рецептом попкорну з гречки. Тому, якщо цікаво, лайк, підписка, ну ми будемо з вами починати. Коротко розкажу, що нам для цього потрібно. А потрібно нам всього лише 3 інгредієнти. Це соняшникова олія або будь-яка олія без смаку. Далі гречка, звичайно, вода, ну і сіль. Все. Ось такі інгредієнти для того, щоб зробити прикольну штуку, яка називається попкорн з гречки. Першим ділом поставимо варитись нашу гречку. Кількість води не принципова, тому що ми все рівно будемо її потім скидувати на сито. Тому беремо воду, пересипаємо сюди нашу гречку, підсалюємо воду гарненько. Візьмемо ложечку для того, щоб перемішати відразу. Так, перемішали і варимо. Тепер самий головний момент. Перший. Ми маємо зварити гречку до текстури чуть менш звичної для нас. Тобто трошки не доварити. Тобто гречка, саме зерно має бути зварене, текстурне, але трошки не доварене. Ясно, так? Варимо. Це десь займе у нас, залежить від гречки, 10-15, можливо 20 хвилин. Поки вариться наша гречка, розкажу ще такий невеличкий лайфхак. Для того, щоб гречку не варити, її можливо ще замочити на ніч в холодній воді. Зранку собі встали, гречечку процідили в воду і переходимо до наступного етапу. Але зараз ми варимо. Варимо до готовності. Зараз можете подивитися. Бачите, вона вже почала булькати, але ще сира. Я вам покажу, коли буде вже цей такий момент альденте. І так, як ви бачите, ось така текстура у нас вийшла. Бачите? Вона вже готова, але ще трошки можна було б і потримати. Але текстура самої гречки, як ви бачите, вона залишилась. Це говорить про те, що вже можна її проціжувати і промивати холодною водою. Далі нашу зварену гречку пересипаємо на деко. Я думаю, що я візьму 2 деко. Вам зараз покажу на одному. Кину ще потім на інше, тому що треба, щоб гречка лежала одним слоєм, для того, щоб вона могла нормально сохнути і не зліпатися. Все, ось так ми розрівняли. І ставимо в нашу духовку на конвекцію, повну обдувку на 100 градусів, можете 120. До повного висихання. І так, як ви бачите, гречка наша висохла. Тобто, по факту, ми її потім висушуємо до такого ж стану. Ну, воно навіть трошки більше висушується. Тепер, що ми робимо? Ми розігріли олію, взяв соняшникову, але ви можете брати будь-яку, головне, щоб вона була без смаку. Виноградні кісточки, соняшникова, ну, коротше, ці дві буде нормально. Оливкову краще не беріть, бо в неї температура горіння, задимлення низька. Тому саме краще до цього підходить або фритюрна олія, яка спеціально є для смаження у фритюрі, або соняшникова. Поїхали. Температуру, як ви бачите, треба вище 200. В ідеалі 230. Вище може бути. Нижче не потрібно, тому що попкорн може не розкритися. Тому краще температура була вище 200 градусів, 230. І ви мені можете задати питання, а якщо в мене немає такого градусника, що мені робити? Дивитесь на олію. Коли олія реально починає диміти, зараз вона ще не димить. Коли вона реально починає диміти, там точно плюс 250. Тоді вже можна смажити. Ну це так, реально працює ця штука. Тому беремо
таке ситочко у мене є. Я сюди насипаю небагато. Візьму ось так, трошки. Попкорна. І що ми робимо? Підготували, як ви бачите, вже серветочку для того, щоб відразу промочити. І опускаємо масло. Вуаля! Попкорн розкрився, готовий. Можемо його пересипати на серветку. Бачите, який він такий класний, надутий і хрусткий. І так, ось такий попкорн у нас вийшов. Він дуже смачний та хрусткий. Цей попкорн в основному робиться для того, щоб зробити хрустку текстуру. Ясно, що його можна і просто так їсти, але в стравах він реально дає свій смак, тому що гречка має такий цікавий смак, плюс текстура хрустка. Також цей попкорн можна робити будь-що. Рис, кіноа і будь-які інші крупи. Технологія та ж сама. Абсолютно все те ж саме, що з гречаним. Тому користуйтесь, пишіть в коментарях, як вам, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну, я буду з вами прощатись, але перед цим попрошу подивитись відео, тому що тут реально цікаві відео, я стараюсь і знімаю їх для вас, тому подивіться. Ну, я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, па-па!